Цікавий винахід, як парасолька для песиків, забезпечить вам і вашому улюбленцю насолодитися вуличною прогулянкою навіть у похмуру та мокру погоду. Парасоля забезпечить захист пухнастика від дощу, вітру, снігу та інших погодних умов. Так тваринка буде з комфортом гуляти і за несприятливої погоди. Парасоля у діаметрі досягає до 75 см, тож під ним поміститься навіть великий за розмірами песик. Замислювались ви, як би було зручно вночі не використовувати ліхтарик, а просто взути капці з підсвіткою? Так, такий цікавий та зручний винахід існує. З ними ви зможете зекономити не тільки час на пошуки ліхтарика, а й заощадити електрику. Ще можна без проблем вночі блукати будинком, не запалюючи світла. Особливо потішать походи до холодильника. Проста схема тапок оснащена спеціальними датчиками світла. Ліхтарики спрацьовують саме тоді, коли ви взуваєте капці. Ще одним плюсом є те, що таке взуття реагує на освітлення кімнати. Тобто в освітлених кімнатах ліхтарики не загораються, а в темний час працюють. Тож капці-ліхтарики завжди будуть з вами та на вас і точно знатимуть, коли вам необхідно увімкнути світло. Чи хотіли б ви мати маркер, який може малювати тими кольорами, які ви самі обираєте? Такий гаджет існує. Винахід під назвою Кронзі – це олівець, який здатний малювати тим кольором, який ви йому задасте. Йдучи вулицею, доторкнувшись до будь-якого предмету, цей універсальний маркер сканує бажаний колір і зможе його відтворити на вашому папері. Знахідка стане у нагоді не тільки художникам, а й всім, хто хоче весело прикрасити дозвілля. Все, що треба, це мати при собі папір. Великим плюсом гаджету є і те, що він може відтворювати такі кольори та відтінки, які не зможуть передати звичайні фломастери та олівці. Один компактний маркер замінить вам цілу купу олівців. Його не треба підточувати щоразу, та під час малювання він не ламається. Головне – вчасно змінювати батарейки приладу. І такий аксесуар буде додавати яскравих нових відтінків у ваше життя.